Ich erschaffe den Frieden, indem ich mir bewusst werde, dass es in einem Krieg niemanden gibt, der Recht hat. Nur Liebe ist die göttliche Wahrheit. Ich erschaffe den Frieden, indem ich mich von niemandem manipulieren lasse. Ich erkenne, dass ich die reine Wahrheit nur in meinem Herzen finde, dort, wo die Liebe wohnt. Ich erschaffe den Frieden, indem ich ab sofort meine Verantwortung dafür übernehme, dass es auf der Welt so viel Kampf und so viel Dreck gibt. Ich erkenne, dass ich in der Vergangenheit durch meine unreinen Gedanken, durch Unfrieden in meinem engen Kreis und in meinem Inneren gemeinsam mit anderen diesen globalen Unfrieden kreiert habe. Ich erschaffe den Frieden, indem ich den Unfrieden in mir zu verwandeln beginne. Ich übe das Mitgefühl den anderen und mir selbst gegenüber, dass wir so lange in Unbewusstheit lebten und uns jedes Mal gegenseitig den Schmerz der Trennung und der Nichtliebe zufügten. Ich erschaffe den Frieden, indem ich in meinem Nächsten mich selbst sehe. Ich erkenne, dass es zwischen uns keine Trennung gibt und spüre, dass sein Schmerz mein Schmerz ist. Ich erschaffe den Frieden, indem ich erkenne, dass alle Menschen sich eigentlich immer das Gleiche wünschen und dass hinter Aggressionen, Wut und Ablehnung eine tiefe Sehnsucht nach Anerkennung, Liebe und Geborgenheit steckt. Ich erschaffe den Frieden, indem ich meinem Feind in die Augen schaue und eine lichtvolle Seele darin erkenne, die umarmt und getröstet werden möchte. Ich erschaffe den Frieden, indem ich aus dem tiefsten Herzen vergebe, den anderen und mir selbst. Ich erschaffe den Frieden, indem ich mein Herz öffne und beginne, aus der Liebe heraus zu denken, zu fühlen und zu handeln. Ich erschaffe den Frieden, indem ich selbst zufrieden werde. Ich bin Frieden. Ich bin Liebe. Я создаю мир через осознание того, что на войне нет правых. Только любовь является божественной истиной. Я создаю мир тем, что никому не позволяю собой манипулировать. Я осознаю, что чистую правду я найду только в своем сердце, там, где живет любовь. Я создаю мир, принимая ответственность за то, что в мире существует так много вражды и грязи. Я осознаю, что своими нечистыми помыслами в прошлом, отсутствием мира в кругу близких и внутри себя, совместно с другими мною была создана глобальная реальность, в которой отсутствует мир. Я создаю мир, создавая новую реальность. Я проявляю милосердие по отношению к другим и к себе, понимая, что мы все очень долго жили в состоянии неосознанности и каждый раз причиняли обоюдную боль, лишая себя и друг друга духовной близости и любви. Я создаю мир, видя в своем ближнем самого себя. Я осознаю, что между нами нет разделения, и мы все являемся частицами одного целого. Поэтому его боль я ощущаю как свою. Я создаю мир, осознавая, что в действительности все люди хотят одного и того же, и что за агрессией, гневом и отторжением кроется зов души к принятию, любви и защищенности. Я создаю мир в тот момент, когда я смотрю своему врагу в глаза и вижу в них душу, наполненную светом, стремящуюся к тому, чтобы ее обняли и ее прочувствовали. Я создаю мир,
прощая глубоко из сердца, прощая другим и себе. Я создаю мир, позволяя открыться своему сердцу, думая, чувствуя и действуя из любви. Я создаю мир, становясь миром. Я есть мир. Я есть любовь. Я створюю мир через усвідомлення того, що на війні немає правих. Тільки любов є божественною істиною. Я створюю мир тим, що нікому не дозволяє собою маніпулювати. Я усвідомлюю, що чисту правду я знайду тільки у своєму серці, там, де живе любов. Я створюю мир, приймаючи відповідальність за те, що у світі існує так багато ворожнечі і бруду. Я усвідомлюю, що своїми нечистими помислами у минулому, відсутністю мира в колі близьких і всередині себе, спільно з іншими мною була створена реальність, в якій відсутній мир. Я створюю мир, створюючи нову реальність. Я виявляю милосердя відносно інших і себе, розуміючи, що ми усі дуже довго жили в стані несвідомості і кожен раз завдавали взаємного болю, позбавляючи себе й один одного духовної близькості й кохання. Я створюю мир, бачачи у своєму ближньому самого себе. Я усвідомлюю, що між нами немає поділу, і ми усі є частинками одного цілого. Тому його біль я відчуваю як свою. Я створюю мир, усвідомлюючи, що в дійсності усі люди хочуть одного і того ж. І що за агресією, гнівом і відторгненням криється поклик душі до прийняття, любові й захищеності. Я створюю мир у той час, коли я дивлюся в очі своєму ворогу і бачу в них душу, сповнену світлом, яка прагне того, щоб її обійняли та відчули. Я створюю мир, пробачаючи глибоко із серця, пробачаючи інших і себе. Я створюю мир, дозволяючи відкритися власному серцю, думаючи, відчуваючи, діючи з любов'ю. Я створюю мир, стаючи миром. Я є мир, я є любов. I create peace by realizing that in war there is no one who is right. Only love is the divine truth. I create peace by not allowing myself to be manipulated by anyone. I realize that I find the pure truth only in my heart, where love resides. I create peace by taking responsibility from now on that there is so much struggle and evil in the world. I realize that in the past, through my impure thoughts, through discord in my close circle and within myself, I have together with others created this global disharmony. I create peace by transforming the negativity within me. I practice compassion towards others and myself that we lived unconscious for so long, each time inflicting pain of separation rather than love for one another. I create peace by seeing myself in my neighbor. I realize there is no separation between us and feel that his pain is my pain. I create peace by acknowledging that people actually want the same thing, and that behind aggression, anger, and rejection, there is a deep longing for recognition, love, and security. I create peace by looking into the eyes of my enemy and recognizing a light-filled soul that longs to be embraced and comforted. I create peace by forgiving from the depth of my heart, both others and myself. I create peace by opening my heart and beginning to think, feel, and act with love. I create peace by becoming peace myself. I am peace. I am love.